Дніпровський IT-інкубатор розробив перший в області мобільний додаток «Тур Дніпро», який дозволить влаштувати екскурсію містом на будь-який смак. Організація IT-шники працює вже близько 5 місяців. Її створили з метою надання робочих місць і практики бійцям АТО після демобілізації, а також студентам без досвіду роботи. Вони написали програмне забезпечення додатку, а до створення екскурсійних маршрутів долучилися історики музею імені Дмитра Яворницького. Поки що контенту не дуже багато, тому розробники запрошують усіх зацікавлених запропонувати власну ідею вдосконалення додатку. Для цього шукайте у мережі Facebook сторінку Сергія Шегиди і в особистих повідомленнях пропонуйте. Є множество граней того, як можна увидеть наш город, нашу область. Кому-то нравятся какие-то гастрономические срезы, кто-то хочет по историческим местам. Есть совершенно интересные вещи, это промышленный туризм, зеленый туризм. Сейчас оно уже доступно в Google Play, и вот мы сейчас ожидаем, что в App Store тоже появится это приложение. Называется оно «Тур Днепр». Вы на мобильном телефоне можете открыть приложение и там, совершить экскурсию по городу, и вам там аудио-гид расскажет, куда идти, куда поворачивать, куда смотреть, чем знаменито здание и так далее.